Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного вечора. І всього самого найкращого. У нас завдання одне й те саме. Питали мене, чого я не куплю собі косу або не візьму серп. Серп не так просто зараз знайти, щоб його купити. Ну, а з косою незручно ходити за травою. Дивіться, яка красива. Зелена маса. Сьогодні цілий день іде дощ. На вечір ось припинився, вийшло сонечко. І думаю, треба швиденько бігти за травою, щоб наших всіх птахів нагодувати сочною, свіжою, корисною травою. Сьогодні ранок у мене почався з добрих новин. Раночок почався з добрих новин, тому що передзвонила мені людина, яка брала інкубаційне яйце від руанських качок. І домовленість у нас була така, що я відправляю безкоштовно інкубаційне яйце, людина перевірить яйця на запліднення, і тоді ми вже розрахуємося. Не очікував я на такий результат, але сьогодні людина відзвонилась і сказала, що 15 яєць є запліднених. Результат навіть дуже чудовий. Не дивлячись на те, що качки сидять закриті, качки сидять без вільного вигулу і доступу до води, до великих ємностей з водою, але ж качурі все-таки спрацювали. І тому ранок у нас сьогодні приємний був. Потім почався у нас великий дощ, який ішов практично цілий день. Ну, а зараз ми рвемо траву, якою будемо годувати наших всіх птахів. Але це іще не все, тому що в нашому інкубаторі, хто дивився попереднє відео, почали прокльовуватись курчата. Прокльовуватись вони в нас почали вчора, а зараз ви подивитесь, що у нас на сьогодні. Але поки дивіться, яка у нас краса. Поки нарвали травички, вернулися додому, мішок з травою відставили і зразу до інкубатора. Тому що я ще сам, правда, не відкривав і не дивився, що в нас тут є. Волога в нас зашкалює, було 83%. На віконечках, дивіться, роса. Знімаємо кришечку інкубатора. Люблю, як лупляться марани. Не знаю, хто там що розказує. І дуже довго лупляться, і дуже тяжко лупляться. Подивіться. Перший раз відкривається кришка і буде перша виборка курчат. Всі, що яйця є, дивіться. Практично всі яйця іще проклюнуті. В кого там вони важко лупляться, де ви берете ті яйця, які ви тримаєте марани, що вони вас так тяжко лупляться. Дивіться, яйця не витягувались на решітку, яйця не діставалися з лотків для перевороту. Курчата вилупляються, ось дивіться. Можна сказати, стоячи в яйцях. Вихід курчат просто шикардосний. Подивіться. Цілий ряд яєць. Два проклюнутих, третє проклюнуте. Вісім курчат дістануто. Тут яйця, які в нас є, всі проклюнуті. Ось, подивіться. Ось проклюнулось. Ось проклюнулось. Ось проклюнулось кольорове яйце. І ось у нас зараз воно вилупиться. Дістаємо, вони ще мокрі, тому що була дуже велика волога. Вони не сохли, а вони тут парилися. Але нічого страшного. Ось, подивіться. У всіх курчат пупики втягнуті, всі курчатка лупляться самі, благополучно. І яйця, які в нас залишилися, практично також всі проклюнуті. Так що, хто там розказував, що марани погано лупляться, хто розказував, що інкубатор поганий, можете подивитися і побачити наш результат, і побачити, як марани у нас вилупляються. Робимо ще виборку скорлупи після того, як вибрали курчат.
Зараз я зніму декілька лоточків для того, щоб дістати курчат, які провалилися у нас із підні з лоточків. Але нічого страшного, зараз ми їх дістанемо. Так що кому цікаво інкубаційне яйце маранчиків, будь ласка, звертайтеся. Я казав неодноразово, яйце не на 10 з плюсом по кольору, але курчата лупляться ідеально. Маран чорномідний в чистоті. Кури ростуть швидко, кури здорові, активні, несуться гарно, імунітет мають чудовий, яйценоскість прекрасна. Хто брав, той знає і зверталися ще не один раз. Хто не брав, хто хоче, будь ласка, звертайтеся. Все перед вами, все на ваших очах. Дивіться. Нічого не приховано, нічого не доложено. Бо бувало навіть таке, питали. А може ви з других інкубаторів підкладаєте курчат в теплуш? Ніколи такого я не робив. Ось дивіться, яйця проклюнуті. Ось це в нас щось не проклюнуте. Проклюнуті, проклюнуті, проклюнуті. Залишилось мало проклюнуті, я вже з двох лотків переложив. Так, мої хороші, і вас я зараз заберу. Зараз ми сюди переставимо. І тут у нас проклюнути. Ось така у нас робота цікава. Все, дивіться. Курчатка вибрані, залишилось у нас неповних 3 лотки, в яких у нас стоять яйця до ранку, курчатка наші вже благополучно вилупляться. Ось так. Всі у нас поплюнуті практично. Ну, 100% результат не гарантує ніхто. Я вам його гарантувати також не можу, навіть ось в домашніх умовах. Зібране яйце, принесене, покладене в інкубатор, але 100% результат не завжди може бути. Тому більше 90% курчат у нас буде. Тому що вже більше половини курчат у нас вилупилось. Дивіться, які чорномазі маранчики з пасхальних яєць. Все, курчаток наших залишаємо, інкубатор наш включаємо назад і біжимо годувати наших пташок. Наші білі мускуси трішки не білі. Треба настелити сіна, накидати їм сухої підстилки, бо після дощику трішечки у нас є болото. Дивіться, як гарно їм травичку. Хто помітив в перших хвилинах відео, між травичкою дуже багато кульбаби і дуже багато конюшини. Дуже корисна травичка. Зараз всі звикли сіяти люцерну, давати люцерну. Вважається, що в ній найбільше білка. Але конюшина також дуже корисна, і конюшину вони також дуже і дуже полюбляють. Там ходять і ще 2 красення шиплять. Зараз будемо накидати травичку всім. І гусям, і качкам, і індикам, всім нашим пташечкам, які у нас є. Так що ось такі у нас ось такі справи. Ось такий у нас був приємний ранок, день гарний, і ось такий у нас прекрасний вечір з таким чудовим поповненням. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, цінуйте тими, хто у вас є, цінуйте тими, хто цінує вами. Насолоджуйтесь життям, робіть добрі справи, приємні сюрпризи, створюйте цікаві моменти. І нехай все у всіх буде добре. Не відкладайте нічого на завтра, якщо у вас є можливість щось добре зробити сьогодні. Всім пока і до нових зустрічей!
І до вас я біжу. На всіх не вистачає часу і на всіх не вистачає рук, щоб оббігти всіх показати. Тому очікуйте в наступних відео. До нових зустрічей. І ще хочу вам дуже-дуже подякувати. У нас на каналі вже 35 тисяч підписників.